На столичній Михайлівській площі сьогодні прощалися з бійцем В'ячеславом Куцмаєм з позивним «Цинк». Прийшли рідні, знайомі, побратими, а також бійці батальйону «Донбас», де він служив раніше. Загинув військовий у понеділок біля окупованої Горлівки під час зіткнення з розвідувальною групою противника. На фронт пішов у 2014-му, пройшов Іловайськ, 4 місяці був у полоні, торік був поранений, але потім знову повернувся на фронт. Він був дуже добрим, дуже позитивним, завжди був одним з перших, ніколи нічого не боявся. Він герой, це однозначно. Він був і стержнем, і у нього було дуже велике, любляче серце. Але він сказав, це мій обов'язок – боронити Україну. Він був дуже гарна, дуже чемна, вихована дитина своєї мами.